У Харкові відсьогодні подорожчав проїзд у метрополітені. Вартість однієї поїздки підвищили з 5 до 8 гривень. При цьому немає жодних знижок. Подорожчав і проїзд у наземному електротранспорті. На що підуть гроші, з'ясовувала Світлана Шакера. Заступник міського голови на засіданні міськвиконкому пояснює, чому потрібно підвищити вартість проїзду у трамваях, тролейбусах і метро. Підприємства збиткові. Цьогоріч навіть 115 мільйонів гривень фінансової підтримки від міськради не покращили ситуацію. Водіїв та кондукторів менше половини від потреби, а 62% пасажирів їздять безкоштовно, бо пільговики. Рост затрат на оплату труда в 1,6 рази в зв'язку з увеличенням уровня прожиточного мінімуму. Также произошел рост тарифов на электроэнергию, рост цен на материалы, запасные части для технического обслуживания, ремонта подвижного состава. За спиною в чиновника активісти з плакатами. Та слова їм не дали. Поспіхом проголосували за нові тарифи. Рішення, яке ми обсудили по метрополітену, прийнято. Ми перенесемо вашу дискусію в різних. Активісти все ж прориваються і пропонують взяти гроші за рекламу, якою завішані вагони. І питають, чому немає обіцяного є-тікету, не можна розрахуватися за поїздку банківською карткою, а головне – жодних знижок. У Кірнеса немає ні одного прибуткового підприємства. Все убиточне. Мало того, он с бюджета платит им еще финансовую поддержку. И я знаю о том, что с этой финансовой поддержки директора коммунальных предприятий должны обязаны принести откат. Этот откат минимум 20%. На брифінгу для журналістів чиновник міськради уточнює, навіть після підвищення тарифу грошей на нові вагони метро, трамваї та тролейбуси не вистачить. Підняти заробітну плату, вийти хоча б на рівень середній по Україні. От це, собственно говоря, і основна задача тарифу. Харківські трамваї містяни вже давно називають дрифткарами, бо старі вагони постійно сходять з рейок. Не в кращому стані й тролейбуси. Активісти Харківського антикорупційного центру вказують на кричущі фінансові порушення. Це і завищені ціни, за якими купили вживані чеські тролейбуси, і фейкову нагороду, за яку метрополітен заплатив 5 тисяч доларів. Метрополітен фактично втратив гроші неефективно, так як відсіював більш конкурентні і дешеві пропозиції, а давав всі ці услуги або товари, закупку своїм, і тому платив за це дорожче. Ну, я так підозрюю, тому що в цій ціні була сума відкату. Сьогодні ж новими цінами зацікавився антимонопольний комітет. Тариф 8 гривень за одну поїздку в метро міськрада ЗМК не погоджувала. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків.